І повертаємось до України. Про початок зими ми вже згадували, але трохи в іншому контексті на початку програми. А тепер про справжню зиму, про календарну. 1 грудня почав вже падати сніг у столиці, мокрий, з дощем. В інших регіонах теж засніжило, особливо на заході України. Синоптики обіцяють нам, що принаймні грудень буде теплішим за попередні роки і з дефіцитом опадів. Але все одно погода така непередбачувана, що треба готуватися і до заметів. Підсумки тижня вирішили підготувати українців до них порадами, особливо до ожеледиці. Вони знадобляться водіям, які взимку пересуваються на авто. Багато хто скептично ставиться до зимової гуми і впевнені, що вона під час ожеледиці точно не врятує. Наша ж Яна Лимаренко поговорила з тими, хто радить не нехтувати все ж таки звичайними правилами і потурбуватися про безпечне пересування. То як їздити, коли слизька дорога, щоб, не дай Боже, не потрапити у ДТП? Дивимось. Видовищні заноси та круті розвороти влаштовують на тренуваннях черкаські автоспортсмени на Литовищі. Але так робити непрофесіоналам не радять. Небезпечно. Андрій Яровенко знає найпоширеніші помилки у кермуванні слизькою трасою. Не робити різких рухів, адже дуже легко втратити керування автомобілю і вийти чи в занос, чи то в знос передніх колес. Тому плавність ходу, не перевищувати швидкість, адже швидкість на слизькій дорозі має бути значно меншою. Спортсмен каже, багато їздять на інтуїції, бо не знають усіх необхідних теоретичних прийомів та як працює машина. Водії навіть з 20-річним стажем все одно виконують ті чи інші помилки, які притаманні навіть новачкам. Адже вони ці 20 років, їм ніхто не сказав, що можна робити так чи інакше. Головний ворог водія на будь-якій дорозі – його ж самовпевненість, що він профі і нічого страшного статися не може. Я сама за кермом 4 роки. І мені частенько здається, що всі основи кермування я знаю. Андрій погодився провести зі мною заняття на тренувальному майданчику. Пасок безпеки. Рушаємо і відразу халепа. Невчасно вирівнюю кермо в повороті навколо фішки і мало не збиваю іншу. А потім роблю взагалі серйозну помилку. Повертаю і одночасно тисну педаль газу. Виявляється, звичний для мене прийом краще не робити. Забрати педаль газу перед поворотом керма, щоб притиснути передні колеса до дороги. І реакція колес на руль буде набагато ліпше. Тим самим проходження повороту буде набагато безпечніше. І таких помилок у водіїв безліч, кажуть автогонщики. На трасі, де додаються інші автівки та дорожні знаки, хиб ще більше. А на слизькій дорозі вони можуть стати вирішальними. А от в поворотах тоді вже діючи декілька сил на автомобілі фізичних, да, і там вже важче з ним впоратись, особливо коли люди не розраховують свої сили і думають, що якщо автомобіль достатньо дорого коштує, якщо в нього стоїть гарна резина, то він вам пробачить всі помилки. А насправді фізика, ми нічого не зможемо зробити з фізикою, якщо ми помилилися з вибором швидкості. Автоспортсмени відкрили свій навчальний центр, щоб допомагати невпевненим водіям здобути навички. З тренером Сергієм виїздимо на дорогу, а там, як завжди, автівки проскакують на червоні. Вони на шаленій швидкості повертають, роблять небезпечні повороти. А між ними за 15 метрів від переходу йде пенсіонерка на двох ціпках. Ще гірша ситуація на перехресті з круговим рухом. На скільки разів підрізають. І це навіть не місто-мільйонник. Часто люди їздять по своїм видуманим правилам, які люди скось почули. Ох! Бачите, людина не пропускає нас, хоча повинні пропустити нас. Понятно, що ми не хочемо в неї вдаритися, і ми будемо шаритися на авто. Крім умінь, водія зрадити може і літня гума на снігу. На шиномонтажі кажуть, відповідальна половина автовласників перевзувається ще на початку листопада. А решта – всі одночасно приїздять у перший день снігу. Тоді майстри працюють без обіду і навіть вечері. Водії мало того, що приїздять на лисій літній гумі, так деякі навіть привозять поставити таку ж, але вже зимову.
Смотрите, на такой резине к нам приезжают люди, вот дырки, лысые. Это все ваша безопасность, безопасность ваших родных, близких, даже ни в чем не повинных людей, которых вы можете повлечь за собой. Сейчас уже, пускай заморозков нет, но асфальт все равно холодный, увеличивается тормозной путь. І все це приводить к аварям. Їздити на будь-якій гумі в будь-яку погоду можна, мабуть, одному позашляховику в Україні. Саморовному всюди ходу Україна з Тернопільщини. Юрій зробив свою машину самостійно і навіть офіційно зареєстрував. Мотор тут в Мерседеса, їсть 17 літрів на 100 кілометрів. Колеса з польської вантажівки, робив його 1,5 року. Витратив 26 тисяч доларів. Цього монстра чоловік не перевзуває. Показує шини, каже, такі проходять буквально скрізь. Цього року ми їздили взагалі, ми там, у нас там є, як з Бажев'ятові, там село. Там підйом до гори такий. Туди ніхто не виїхав, ми виїхали. За пару разів, там снігу було то кудись, у фари. Ми горнули сніг, але ми виїхали. На дорогах він тепер не хвилюється ні за що. Навіть якщо легковик влаштує йому ДТП. З позашляховиком нічого не станеться. Вони ж права понакупляли, машини понакупляли, їздити не вміє. Летить, очі вивалить і летить, як не знати куди. Потім так, вже хтось зробив комусь біду. А так собі виїхав, їдеш спокійно, не переживаєш. А їзда вночі для водія – це ще й квест побачити пішохода, який часто, порушуючи правила, перебігає кілька смуг. Найбільша небезпека для пішоходів – без світловідбивальних елементів. От зараз нас засліпила зустрічена смуга, і якби хтось вирішив пройтися по узбіччю дороги або ж перебігти її, то ми б його просто не побачили. Про наслідки я взагалі промовчу. Світловідбивні елементи можна придбати у вело чи автомобільних магазинах. Пішоходам варто знати, що у чорному одязі людину взагалі не видно. В синьому одязі її можна побачити за 17 метрів, в червоному – за 24, в білому – за 55. А якщо на речах є світловідбивні елементи – за всі 130. В Україні за 10 місяців цього року сталося 154 тисячі ДТП. В середньому за добу 500. Найчастіше водії перевищують швидкість, небезпечно маневрують, ругаються на перехрестях та пішохідних зонах, як заманеться. А ще сідають за кермо на підпитку. У поліції кажуть, часто водії порушують правила свідомо, бо переконані, у небезпечному маневрі їм вдасться уникнути зіткнення. А велику швидкість встигнуть знизити в останній момент. І в цьому водії часто помиляються. За рік на українських автошляхах травмувалося майже 25 тисяч людей. Загинуло 2,5 тисячі. Нині в Україні вже працюють 246 камер для фіксації порушень. Одночасно дороги патрулюють і екіпажі поліції. Але покарати можуть не за все. В правилах дорожнього руху відсутня такий обов'язок, відсутня норма, яка би зобов'язувала саме водіїв і власників транспортних засобів замінити гуму. Є лише рекомендація, за яку фактично немає відповідальності у випадку невиконання. Зараз правоохоронці ініціюють розгляд питання у Верховній Раді, щоб додати штраф за літню гуму взимку у правила дорожнього руху. Чи налякає це українське горе водіїв? Побачимо. Краще, аби вони боялися не штрафу, а втратити своє життя чи забрати чиєсь. Тож змінюємо гуму, поки снігом дороги не всипало. І будьмо обачні. Яна Вимаренко, Денис Розенков, Юрій Пугач. Підсумки тижня.